Укртелеком припиняє прийом платежів у Феодосії. Про це напередодні заявили у місцевому філіалі компанії. Сьогодні та завтра – останні дні, коли жителі міста можуть розплатитися за послуги телефонного зв'язку та інтернету. Надалі, за словами працівників Укртелекому, в абонентів накопичуватимуться борги. Проте послуги і надалі надаватимуть без перебоїв. Аналогічна ситуація наразі спостерігається на всій території півострова. Головна причина – невизначеність долі Укртелекому у Криму.